вчера у спеціальної емісії на Сримській телевізії председатель общини Предраг Вукович і член Совіту за безпечність общини Івіца Йович поручили гражданам найостанню мирні і вір'я інституціям, котрі прибирають міри на змірюванню ситуації з мігрантами на терену, понеже вночі п'яток на суботу поджубані один житель 27 років у Вашиці. На позарядовій схацькі общинського штабу за безпечність хуторене же брига гражданок оправдана. Мігранти муша почитувати одлуку, же по 20 годин муша бути у транзитних центрах, потім буду склонені з вулицях. Глядане і звикшання числа поліцайок на терену, це тако і у Шлідзело, окреме у місцевих заєдницях Вашиця, Батровці і Ілинці.